перехворіти на COVID-19, здати кров і допомогти. Дуже багато людей розповідають в обласному центрі заготівлі та переробки плазми і гадки не мають, що хворіли. Приходять, здають кров, а в них антитіла. Саме так і сталося в Сталовара Владислава. По необхідності здавав кров сестрі коли-то. Вот. Ну і потім почав періодично здавати. От здавав плазму, мені позвонили, сказали, у вас знайшли антитіла. З цього роблять препарати. Лікарственні препарати і, сподіваюся, допоможуть людям. Сергій донорствує також не вперше. Нещодавно вони з дружиною перехворіли на COVID-19. Коли дізнався, що його антитіла можуть допомогти, не вагався. Прийшов здавати кров. Я принес вдома, але у мене боліла жена. От вона лежала в 9-й лікарні. От, я то приїжджаю к ней, видел, как это тяжело приносится. Лекарства нет, и люди просто смотрят, что выживут они или не выживут, как они его перенесут, справится организм. А это все равно же лотерея. Я понял, что мои антитела могут кому-то помочь, может даже и спасти жизнь. Наразі медичний засіб ще в розробці. Над ним працюють у межах міжнародного альянсу COVID-19. До його складу увійшли багато іменитих міжнародних компаній, в тому числі українська фармацевтична. Дослідження тривають з травня. Фахівці зазначають, наразі потрібні донори, в крові яких є антитіла і специфічний імуноглобулін. Його синтетичного аналогу немає для використання в лікарських засобах. Імуноглобуліни ефективні в ліченні коронавірусу, а це буде непосередньо специфічний імуноглобулін, в котором будут высокие титры антител к коронавирусу. Поэтому мы рассчитываем, что это будет очень эффективный препарат. Аби забезпечити достатню кількість препаратів для лікування COVID-19, необхідно чимало донорів, які перехворіли на коронавірус та мають імунітет. Чекають на охочих допомогти в усіх плазмацентрах України.